Здравствуйте! Сьогодні хочу вас познайомити з одним із самих прекрасних цвітущих рослин – райськими яблунями. До вашої уваги сорт Адірондак. Дуже цікавий сорт. Квіти, а потім яблучка на довгих плодоніжках. От в які боки ростуть і засвітають квіти, так і потім ці плодоніжки не гнуться. Яблучка теж в різні боки торчать. Яблунька похожа ця на їжачка. П'ятирічний саджанець висотою трошки більше 2 метрів. Сорт цей колоноподібний, росте як свічечка, дуже гарно формується. Довге цвітіння, рожеві бутони, білі квіти. Яблучка десь 1,5-2 сантиметра, зимою особливо смачні. Ще чим цікавий цей сорт, яблучка протягом всієї зими можна підходити до дерева і смакувати. Вони не пліснявіють і дуже такий хороший в них смак. Так що не тільки красиво, практично, займає дуже мало місця.